Ну, а п'ятниця – це чудовий час, аби спланувати дозвільня на вихідні, тож ми пропонуємо один з днів присвятити пізнавальним прогулянкам міськими галереями, адже в київських музеях з'явилися нові цікаві експозиції. Їх бачили наші колеги з програми «Київ Тур». Дивіться і обирайте, що вам до душі. Національний музей історії України запрошує всіх, хто любить мистецтво і рухається по життю в ритмі танцю, ближче познайомитися з видатним французьким танцівником та хореографом Сержем Лефарем. Він був родом з Києва і до останнього подиху любив та пам'ятав наше місто. Саме тому його супутниця життя передала чимало цінних особистих речей генія в Україну. Тут є і афіші, і фото, і нагороди найвідомішого в світі балетного ікара. Серед найзворушливіших речей – перше танцювальне взуття, турботливо зшите мамою Сержа, та ведмедик-талісман, що завжди стояв на його робочому столі. Абсолютно всі експонати на виставці унікальні, але особливими є концертні костюми Сержа Лефаря. Їх збереглося лише 4, і всі їх можна побачити тут, в музеї. Особливо вашу увагу хочу звернути на ось цей червоний костюм до вистави «Аполлон Мусагет», адже його пошила сама Коко Шанель. А ось до іншого балетного вбрання створив ескіз близький друг танцівника Пабло Пікассо. І саме він підтримував Лефаря у проявах його таланту до малювання. А ви не знали, як майстерно Серж зображував танець на полотнах? Дивіться! Недарма кажуть, талановита людина – талановита в усьому. Ці малюнки, до слова, експонуються вперше. Також варто звернути увагу на цікавий документ, який ще раз підтверджує любов танцівника до батьківщини. Паспорт Нансена, так, своєрідний документ, який видається людям без громадянства. Він свідомо відмовлявся від французького громадянства, оскільки вважав себе українцем і хотів залишитися все ж таки українцем. Це та багато іншого можна дізнатися в Музеї історії України на виставці «Серж Лефар. Політ ікара». У кожен останній понеділок місяця вхід до музею вільний. Також безкоштовно щодня можна відвідати іншу захопливу мультимедійну виставку «Чорнобиль-подорож», яка нещодавно відкрилася на ВДНГ. Спершу експозиція занурює відвідувачів у 1986 рік, розповідаючи про глобальні зміни, кіно, моду, музику і винаходи того періоду. Здавалося б, нічого не віщувало біди, проте з кожним наступним кроком ви з хвилюванням наближаєтеся до неминучого квітня, який розділив світ на до та після. «Чорнобиль-подорож» у найдрібніших деталях розповідає про катастрофу з допомогою текстів, медіа, об'ємних макетів та проєкцій. До речі, матеріали для виставки надходили з усього світу. У нас є інтерв'ю з Крегом Мейзеном, це сценарист та продюсер міні-серіалу «Чорнобиль HBO», відеоробота «Пінк Флойд» на композицію «Мерун», які також надали права на використання. Тут є рукавиця Майка Тайсона з його автографом, він став в 86-му році вперше чемпіоном світу з боксу. Ціла група вчених створювала такий контент, щоб це було зрозуміло глядачу. І з іншого боку, щоб це було науково, фахово. Ви потрапите до Чорнобиля завдяки сучасним VR-технологіям, дізнаєтеся, яке сьогодення та майбутнє має зона відчуження, та відчуєте, як до неї крок за кроком повертається життя. Причому відчуєте у прямому сенсі, адже остання наймасштабніша інсталяція – це живий ліс з такими ж деревами, як ростуть у зоні, запашними і соковитими, що символізують відродження природи та радянську епоху, яка поростає травою і нарешті йде від нас.